Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 5 березня, 739-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Другу добу поспіль росіяни пускають іранські дрони камікадзе. Минулої доби випустили 22 штуки і всі сюди на Одесу чи на Одеський район. Добре було чутно роботу наших хлопців з ППО. 18 з 22 дронів збили. Щодо прильотів, то це база відпочинку і якийсь приватний будинок біля моря. На щастя, там людей не було, тому жертв серед населення немає. Ще росіяни минулої доби випустили керовану авіаційну ракету в напрямку Дніпра, але наші хлопці її збили. Трьома балістичними ракетами обстрілювали Донеччину. Є три прильота по населеному пункту Маяки на Донеччині. В сусідній Миколаївщині, як завжди, російські обстріли в районі Очакова. Там знову жертв немає. На Херсонщині також тривають російські обстріли, там двоє людей травмовані. А щодо гарних новин, так це в Чорному морі знову мінус російське корито. Це дуже непогано. І в Білгородській Народній Республіці знову дрони підпалили російську нафтобазу. Оце добре. Щоби якийсь російський літак збили, і було взагалі непогано. Сьогодні теж чекаємо на гарні новини. Всім, крім росіян, гарного дня.